Militer Ukraina dan Rusia memperbarui informasi terbaru dari garis depan konflik 28 Agustus 2023. Pada tanggal 28 Agustus sekitar pukul 4.30 waktu Moskow, pasukan pertahanan udara menggagalkan upaya lain rezim Kiev untuk melakukan serangan teroris dengan kendaraan udara tak berawak jenis pesawat di wilayah Federasi Rusia. UAV dihancurkan oleh alat pertahanan udara di atas wilayah distrik Liburesti di wilayah Moskow. Informasi dari kubu Ukraina, unit pasukan rudal dan artileri diserang selama 1 hari, terakhir 1 depot amunisi, 2 stasiun peperangan elektronik, dan 4 artileri di posisi tembak lawan. Hingga kini belum ada tanda konflik Rusia dan Ukraina akan berakhir. Perkembangan lain dari garis depan konflik Rusia dan Ukraina di tayangan berikut ini. Di arah Kupiansk, unit penyerangan grup Zapad pasukan Rusia merebut 2 benteng selama operasi ofensif, menewaskan sekitar 30 prajurit musuh. Pada saat yang sama, pasukan Rusia berhasil menghalau 4 serangan balik yang dilancarkan oleh kekuatan masing-masing hingga 1 peleton, didukung oleh kendaraan lapis baja yang terpisah dari brigade mekanis terpisah ke-14, ke-43, ke-44, ke-67, dan ke-115, serta Brigade Jaeger terpisah ke-68. Total kerugian musuh pada hari itu mencapai 3 peleton, 2 tank, 1 awak mortir, dan 2 pengangkut personel lapis baja Kozak, kata Kementerian Pertahanan Rusia dalam pernyataan resmi tanggal 27 Agustus. Angkatan bersenjata Ukraina terus melakukan operasi ofensif ke arah Melitopol, mempertahankan wilayah yang direbut dan melakukan tindakan balasan terhadap serangan artileri Rusia. Selama sehari terakhir, Angkatan Udara Ukraina melancarkan 2 serangan terhadap titik kendali, 10 serangan terhadap area konsentrasi personel, dan 2 serangan terhadap sistem rudal anti-pesawat musuh. Unit pasukan rudal dan artileri Ukraina menghantam 2 kompleks rudal anti-pesawat, 1 area konsentrasi personel, dan 4 sarana artileri di posisi tembak musuh, tulis pernyataan militer tersebut. Lebih dari 40 kontak senjata terjadi dalam 24 jam. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky memerintahkan penyelidikan khusus atas 2 insiden pesawat di langit Zhytomyr. Investigasi atas apa yang terjadi sedang berlangsung. Masih terlalu dini untuk membicarakan detailnya. Tentu saja, semua keadaan akan diklarifikasi. Tentu saja, Ukraina tidak akan pernah melupakan siapapun yang membela langit Ukraina, kata Zelensky pada tanggal 27 Agustus. Komando Udara Angkatan Bersenjata Ukraina mengkonfirmasi tabrakan 2 pesawat Ukraina di wilayah Zhytomyr tanggal 25 Agustus. Disebutkan bahwa bukan MiG-29 yang bertabrakan, melainkan L-39 pesawat khusus pelatihan. Puing-puing L-39 Ukraina yang bertabrakan dalam proses persiapan pertunjukan demonstrasi untuk Hari Penerbangan Ukraina. Total ada 3 pilot yang tewas. Salah satunya adalah pilot Brigade Penerbangan Taktis Joesi Fighter ke-40. Pilot tersebut memiliki lebih dari 14.000 pengikut di Twitter dan sering menggunakan platformnya untuk mengadvokasi penyediaan F-16 ke Ukraina. Ini adalah kehilangan yang menyakitkan dan tidak dapat diperbaiki bagi kita semua, kata Angkatan Udara dalam sebuah pernyataan, dan menyampaikan belasungkawa kepada keluarga pilot. Biro Investigasi Negara mengatakan bahwa mereka telah memulai penyelidikan atas kecelakaan tersebut untuk mencari tahu apa yang salah. Дорогі українці, українки,
Вже 30 років в останню суботу серпня своє професійне свято відзначають працівники, працівниці української авіації, і військової, і цивільної, пілоти, інженери, всі, хто в авіагалузі, в авіавиробництві, в авіатранспорті, всі, хто робить Україну однією з міцних країн. Бо справжня міцність є лише у тих держав, які вміють захищати власне небо, шанують власну авіацію. Зараз цього року Україна має зробити всю необхідну роботу, щоб у нашому небі з'явились F-16, і це стане новим рівнем української військової авіації. І це наблизить повернення цивільної авіації в українське небо, бо наблизить перемогу і дасть Україні більше безпеки. Є із чим привітати у цей день авіації, є за що подякувати, я вдячний, ми всі вдячні. Але, на жаль, сьогодні тільки таких слів недостатньо. Вчора у небі над Житомирщиною сталася катастрофа, 3 льотчиків загинули. Серед них Андрій Пільщиков, позивний Джуз, український офіцер, один з тих, хто дуже допомагав нашій державі. Дуже. Мої співчуття рідним та близьким, усім, хто знав хлопців. Триває розслідування того, що сталося. Деталі говорити зарано. Звичайно, будуть з'ясовані всі обставини. Звичайно, Україна ніколи не забуде кожного, хто захищав вільне небо України. Вічна пам'ять. Хочу сказати сьогодні ще кілька речей. Перше, наші воїни на Бахмутському напрямку, усі, хто б'ється в районах Кліщівки, Андріївки, Кордюмівки, Авдіївський напрямок, Мар'їнка, Мелітопольський напрямок, зокрема, Роботине. Дякую вам за міцність воїнів. Друге, наші партнери. Станом на сьогодні вже більше 20 держав приєдналися до декларації Групи 7 щодо безпекових гарантій Україні. Наша команда працює далі. Зараз майже 30 загалом разом із Сімкою. Буде більше. Розпочали перемовини з Канадою щодо двостороннього документу про безпекові гарантії. Раніше розпочали з Америкою і Великобританією. Дасть Україні значно більше можливостей. Дякую кожному і кожній, хто працює заради цього. І третє, наші емоції. Не варто давати емоціям взяти вгору ніде і ні в чому, особливо між нами, всередині суспільства, між українцями. Будь ласка, дбайте про одне одного і встигайте подякувати усім, хто допомагає обороні, усім, хто допомагає Україні. Захищаємо нашу державу абсолютно раціонально і йдемо вперед та наближаємо нашу перемогу. Перемогу України. Слава Україні! Komite Investigasi Rusia tanggal 27 Agustus mengkonfirmasi kematian Evgeny Prigozhin, kepala perusahaan militer swasta Wagner Group, dalam kecelakaan pesawat awal pekan ini. Dalam sebuah pernyataan pada hari Minggu, Svetlana Petrenko, ketua juru bicara komite, mengatakan bahwa penyelidik Rusia telah menyelesaikan tes DNA terhadap jenazah mereka yang berada di dalam pesawat Embraer 135BJ Legacy 600. Jet itu jatuh di wilayah Tver pada hari Rabu saat terbang dari Moskow ke Saint Petersburg. Identitas 10 orang yang meninggal telah diketahui, dan mereka sesuai dengan daftar penerbangan, kata Petrenko. Dokumen tersebut telah dibagikan oleh Badan Transportasi Udara Federal Rusia dan termasuk Prigozhin dan beberapa pejabat tinggi Wagner lainnya, termasuk Dmitry Utkin, yang dikatakan sebagai salah satu pendiri PMC, dan Valery Chekalov, yang dianggap oleh AS menjadi wakil ketua kelompok. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky kepada wartawan tanggal 24 Agustus lalu mengatakan bahwa Ukraina tidak mengatur kecelakaan itu, namun menambahkan bahwa semua orang mengerti siapa dalang di balik kecelakaan itu. Kemungkinan penyebabnya adalah bom di kapal atau bentuk sabotase lainnya, menurut pejabat Amerika Serikat yang dikutip oleh Wall Street Journal tanggal 24 Agustus. Presiden Rusia Vladimir Putin menanggapi insiden tersebut dengan meminta komite investigasi mengusut tuntas kasus kecelakaan tersebut. В Тверской области завершено проведение молекулярно-генетических экспертиз. По их результатам личности всех 10 погибших установлены. Они соответствуют списку, заявленному в полетном листе.
Penerbangan operasional taktis, pasukan rudal dan artileri pengelompokan pasukan angkatan bersenjata Rusia menggempur prajurit, tenaga kerja dan perangkat keras militer angkatan bersenjata Ukraina di 144 wilayah. Selain itu, stasiun radar P-37 yang digunakan untuk mendeteksi sasaran udara, memandu pesawat tempur, dan menargetkan sistem rudal anti-pesawat dihancurkan di dekat kota Zaporozhye, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Depot amunisi Brigade Mekanis ke-47 AFU dihancurkan di dekat Slavgorod, wilayah Dnepropetrovsk. Penerbangan tempur Rusia menembak jatuh helikopter Mi-8 milik Angkatan Udara Ukraina di dekat Zalivnoye, wilayah Zaporozhye. Pasukan Pertahanan Udara Rusia menembak jatuh 2 pesawat Su-25 Angkatan Udara Ukraina di dekat Malaya Tokmahka dan Novodanilovka, wilayah Zaporozhye. 9 proyektil HIMARS dicegat dalam 24 jam terakhir. Selain itu, 30 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh diantaranya di dekat Nikolayevka, Privolie, dan Topolevka, Republik Rakyat Lugansk. Letjen Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia mengatakan angkatan bersenjata Ukraina total kehilangan 466 pesawat dan 247 helikopter, 6.152 kendaraan udara tak berawak, 433 sistem rudal pertahanan udara, 11.527 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.145 kendaraan tempur yang dilengkapi MRLS, 6.079 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.463 unit peralatan militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 27 Agustus bahwa Rusia total kehilangan 260.830 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 550 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan komunikasi strategis kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga total kehilangan 4.396 tank, 8.554 kendaraan tempur lapis baja, 5.403 sistem artileri, 728 sistem peluncuran roket ganda, 498 sistem pertahanan udara, pesawat terbang 315 unit, helikopter 316 unit, drone 4.378 unit, kapal 18 unit, kendaraan dan tangki bahan bakar 7.854 unit, serta peralatan khusus 808 unit. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. По завершенню цього тижня, ще одного тижня нашої української сили, час підбити підсумки. Підсумки нашої з вами вдячності тим українцям і українкам, які за минулі 7 днів відзначились найбільше у захисті життя та України. Наші воїни, наші рятувальники. Солдат Ярослав Бевс, воїн 47-ї окремої механізованої бригади, один з перших у складі штурмової групи, зайшов та закріпився в Роботиному на Запоріжжі. Саме він повернув український прапор на розбиту росіянами школу у цьому селі. Дякую, Ярославе. Дякую усім твоїм побратимам, усім іншим нашим воїнам різних звань, з різних підрозділів, хто робить усе можливе, щоб наш прапор був на усіх своїх законних місцях, на усій території нашої держави.
Наші бойові медики, дякую за ваш героїзм, за кожне врятоване життя наших бійців. Сьогодні відзначу солдата Яну Хвостікову, санітара лікувального відділення медичної роти, та молодшого сержанта Тетяну Святець, медичну сестру 47-ї бригади. Дякую вам. Солдат Данило Марущак, командир танка із 53-ї окремої механізованої бригади, воює на околицях Авдіївки. Сміливо воює та влучно. Дякую. Старший матрос Олександр Носаль, 37-ма окрема бригада морської піхоти. Дякую за відважність, Олександре. Молодший сержант Володимир Макаревич, оператор дронів, дуже результативний. 46-та окрема аеромобільна бригада. Дякую, Володимире, за кожне влучання. Старший лейтенант Володимир Фомін, воїн-артилерист 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дякую за системне і потужне знищення окупантів. Наші спецпризначенці, молодший лейтенант Ярослав Ращупкін, старший сержант Семен Денисенко, молодший сержант Сергій Болотний. Хлопці діють на півночі нашої держави, захищають Україну від російських диверсантів. Дякую вам за ваш захист нашої Сумщини. Окремо я хочу відзначити воїнів, які захищають українців від шахедів. Дякую кожному і кожній. А особливо відзначу старших солдатів Олену Климову, Олександра Кияшка, солдата Віталія Вовлошина. Дякую вам за злагодженість дій та успішне ураження цілей. Наші рятувальники, працівники ДСНС із різних регіонів України, зокрема Одеська область. Ті, хто брав участь в ліквідації наслідків атак терористів на критичну інфраструктуру. Головні майстер-сержанти служби цивільного захисту Михайло Шишман та Петро Станков, майор служби цивільного захисту Валентин Салі. Дякую вам. Дніпропетровська область. Головні майстер-сержанти служби цивільного захисту Максим Веклич та Ігор Тарасенко, старший лейтенант служби цивільного захисту Сергій Макаренко. Особисто евакуювали поранених з будівлі зруйнованого автовокзалу в Дніпрі після російського удару та врятували людину з-під завалів. І це лише один із епізодів їхньої роботи. Я дякую за порятунок українців. Запорізька область. Дуже важкий напрямок. Сержанти служби цивільного захисту Олександр Цигипа та Сергій Панченко. Дякую вам, хлопці, за роботу в Оріхові. Сержант служби цивільного захисту Євгеній Пузанов та капітан служби цивільного захисту Олег Навохатько. Дякую. Обидва відзначились роботою у місті Гуляйполе після російських обстрілів, врятували життя. І сьогодні без імен, без деталей, але є за що відзначити наших розвідників та спецслужбовців. Особовий склад ГУР та СБУ увесь. Дійсно молодці. Пишаюся нашими воїнами, пишаюся нашим народом. На тижні, як і завжди, будуть засідання Ставки, порядок денний вже визначено. Зокрема, будуть рішення, які дозволяють нам ще посилити наших воїнів, військовому командуванню активніше готувати інфраструктуру для нових українських літаків, дипломатам активніше просувати в комунікації із партнерами все те, що потрібно саме нашим воїнам. В кожному із підрозділів запити дуже чіткі. Саме такими мають бути і результати української дипломатії. Слава усім, хто захищає Україну та українців. Слава Україні! Pasukan Chechnya menghabisi unit infanteri Ukraina di Klishevsky, Donetsk, dengan serangan artileri bertubi-tubi hingga tak ada tersisa. Pemimpin Chechnya Ramzan Kadyrov tanggal 27 Agustus merilis video penghancuran musuh di garis depan. Taktik angkatan bersenjata Ukraina tetap sama, mereka masih berusaha keras untuk maju setidaknya dalam jarak dekat. Taktik seperti itu tidak membawa kesuksesan bagi mereka, tetapi menambah kerja keras bagi para penembak kita, tulis Kadyrov. Brigade keempat Korps Tentara Chechen di bawah kepemimpinan Apta Alaudinov menetralkan musuh. Terima kasih para pejuang pemberani, tambah Kadyrov. Dengan dukungan drone pengintai, serangan artileri Chechnya tepat sasaran.